Це, нібито Київ не готовий до діалогу. Як же воно насправді будемо розбиратися з Сергієм Гайдаєм, політологом? Пане Сергію, рада вас політтехнологом, рада вас вітати в нашій студії. Ну, Лавров, нібито знаєте, повторив тезу і такий наратив Путіна: що припиняти війну вони не будуть, готуються до затяжної І ці слова, що виводити свої війська йти на мирний діалог. Вони підтверджують власне, цю тезу. Добрий вечір. Так, для Росії, звичайно, німа ні нем, у Росії, скажімо так, у російської влади, у російського режиму, немає ніяких планів на реальні переговори. Переговори їм потрібні, як і в 14-15 роках для того, щоб підготуватися до нової агресії, тому що очевидно, що ця агресія їм не вдалася. Вони теплять поразки за поразками і не можуть, скажімо так. Презентувати е, своєму населенню перемогу, заради якої вони об'явили ну, ту ж саму мобілізацію. Тому це все зрозуміло. Більше того, я можу з вами поділитися цікавою історією з мого життя. Я за професію інколи мені треба подивитися, що відбувається на пропагандистських майданчиках. Якщо чесно, в мене немає такої можливості навіть в інтернеті, ну просто не хочу шукати. Але я згадав, що. Є такий цікавий інструмент. Майже в кожній машині, де радіоприймач, можна вийти на короткі хвилі, і там можна знайти як мінімум одну їхню радіостанцію. От я бачу там експерти, які розмовляють так. І тема дуже цікава, як для мене. Так я потрапив, мені так стало цікаво. Колись вони ще до війни презентували найновіший, найкращий в світі танк. А танк для російських військ це дуже важливий інструмент війни. Тому що вони завжди мислять так: треба пустити тисячі танків на якусь територію, і вона здасться. А цей танк називається Армата, якщо пам'ятаєте. А експерт експерта ведучий питає, де цей танк? Чому він не приймає участі в такій війні? Експерт каже: ну знаєте, а це ще не та війна, яку ми будемо вести. Ми готуємося до великої світової війни усім заходом. І зараз, якщо брати аналогію, то ми знаходимося в тій стадії, коли. А, ну, хто знає історію в 38-му, в 39-му, в 40-х роках, а, радянський Союз ввів війни з Фінляндією, Були там Халкінгол з з японськими військами. А, заходив в Польшу і каже: от тоді ж не було у нас танку. Т-34, який потім був найкращим. А вже коли почалася Велика війна, він зіграв свою роль. А до цього були тільки розробки. От зараз в такому стані армата. Це поки що не та війна, де цей тан дуже дорогий, дуже сучасний, ми можемо використовувати, ще треба багато чого доробляти. А тут ми просто випробовуємо технології. І те, що ми вважаємо, що для будь-якої країни знищення за 10 місяців 100 тисяч солдат. Ну, це, як мінімум, а, привід подумати, чи можна далі вести таку війну. Для них не проблема, для них люди це а, витратний матеріал. Вони можуть собі дозволити кидати і кидати. І вважають, що у них завжди цей ресурс буде. А от танк ще не готовий. Вони готові до Великої війни. Країна, яка на експертному рівні вважає, що це тільки маленька війна, а буде Велика світова війна, де вони будуть бити всіх. Про які перемовини можна з ними казати, ці перемовини їм потрібні тільки щоб підготуватися до величезної агресії, причому навіть не проти України, а проти всього цивілізованого світу. Тому йти зараз на перемовини з ними ні. Тим паче, якщо ще можна зрозуміти наші мінські домовленості в 15-му, якщо я пам'ятаю, в 16-му роках, mm -hmm. то там нашій владі Петро Олексійовичу Порошенко і його кабінету здавалося, що в іншого. Іншої можливості е, забезпечити е, безпеку нам немає, тому що вони програли Іловайськ, вони не мали політичної волі і військової, як вони вважали, можливості відбити Дебальцеве. Хоча вже на час Дебальцеве багато військових вважало, що треба було, щоб вже українська армія могла чинити супротив реальний проти ворога, але вони вважали, що треба домовлятися. І їм здавалося, що це країну врятує. Більше того, потім, коли їм це під'являли, що ж відписували капітуляцію? Що мінські не домовилися, це капітуляція. Вони казали: а ми підписували, щоб їх не виконувати. Ну і звичайно, то зараз взагалі мені здається, є реальна можливість перемогти Росії на полі бою. І тут, звичайно, ніяких домовленостей і ніяких так званих мирних а Перемовин бути не може, і я нарешті думаю, що на банкові впевненість в тому, що ми можемо перемогти військовим шляхом, є якою до цього моменту до великого вторгнення. Росії не було на жаль в нашій владі, звичайно, що ми хочемо очікувати лише підписання з боку Російської Федерації капітуляції і бодай першого кроку виведення повністю військ з нашої території. Однак, ось ця тема перемовин вона все ще лунає і в західних змі, і взагалі в нашому інфопросторі. І ось росіяни самі вони коментують цю тему. Для чого вони хочуть якось вплинути на захід, аби той тиснув на нас. Саме так росіянам ці перемовини і перемір'я дуже потрібно. Їм треба зібрати нові ресурси. У них майже у них дійсно, якщо я вже згадував сьогодні війну, Другу світову, у них ситуація 41-го року, коли німецький вермах повністю знищив всю кадрову армію і всю техніку, це вже з ними відбулося. Їм тепер потрібна нова армія. Для цього потрібен час і щоб українці не наступали. А, тому що якщо все ж таки ми їх викинемо з силою зброї з своєї території, а, у Путіна будуть великі проблеми, як втримати владу, показуючи, що він загубив таку кількість людей, техніки, армії в нього немає, і це буде, і ніякі пропагандисти не зможуть це подати як перемогу. Ну, Може, я ще колись розмірковував, якщо він зайде в Білорусі, повністю її окупує, замітує вбивство. Лукашенка. Лукашенка. Да, mm -hmm. Тому що боку Лукашенка є, в цьому нема сенсу для нього. Ось. Але це поганий план для, для нього, тому їм вкрай потрібно, щоб ми зупинилися. А для нас вкрай потрібно, щоб нам наші союзники забезпечили максимальну кількість зброї, яка б допомогла нам це зробити. І для нас перемога, звичайно, не буде в якийсь один день. І, звичайно, ми не будемо штурмувати, як колись радянські війська, Рейстах, ми не будемо штурмувати Москву. Не буде ніякої капітуляції і не буде військового трибуналу десь там, скажімо, у Кремлі. Але е, така перемога буде мати велику кількість складових. По-перше, ви вже сказали, повністю треба вибити їх з нашої території за межі 90, за кордони 91 року. По-друге, треба вимагати репарацій. По-третє, повинно бути роззброєння, і це демілітаризована зона мінімум на 200 кілометрів вздовж кордону України. Це і ядерне роззброєння повинно бути, і скажімо так, тиск санкцій в цьому сенсі. Це повинен бути міжнародний трибунал, це повинні бути репарації, арешт всіх активів Росії за кордоном, поки що поки Росія не окупована ніким. Ні. І тиск теж до репарації, щоб вони виплачували це, я вже не кажу про зміну влади, про те, що Росі Україні треба все робити, щоб Росія не зберіглася такою великою країною. Там повинно бути декілька країн, і це буде як мінімум гарантія, що зникне той сусід з великими ресурсами, які постійно хоче нападати на страна. Але для всього цього іншого, от якщо в першому варіанті викинути їх. Тут потрібна зброя і політична воля і воля наших військових. То всі все інше без рішення ООН, рад без ООН неможливо. Тільки ООН має такі повноваження, щоб тиснути всім світом. А для цього треба викинути нелегітимно там нелегіти Росію, яка нелегітимно знаходиться в ООН як член, бо вона членом не є. І сьогодні я задоволений тим, що мої друзі, і я разом з ними десь. Ну, я приєднався до команди громадського хаба, який є ініціатором цього руху Геть Росії зон десь в травні. Вже багато чого ми зробили, і це нарешті стає не тільки справою активістів, це стає справою нашої влади і справою великої кількості політиків за кордоном і наших союзників. І ми вже бачимо велику кількість заяв. І початок Пісно. процедур наша позиція пролунала з приводу е, власне місця Росії, а точніше її не місця в організації Об'єднаних Націй. Додам інформацію, що з цього приводу Японія виступає за реформу Рад без ООН через воєнну агресію РФ проти України. Про це заявив посол Японії в Україні е, Кунінорі Мацуда. Він зауважив, що країна завжди була прихильником змін Ради безпеки ООН. Це не просте завдання, але є один момент, який ясно показує необхідність реформ. І це ця війна, тому що член Радбез ООН розпочав односторонню агресію. Це не було передбачено батьками-засновниками? ООН, сказав він в інтерв'ю агентства Інтерфакс Україна і додав, що закликає Україну й інші країни виступити з пропозиціями та ідеями. Наскільки ви бачаєте перспективною дійсно нашу позицію з приводу вигнання Росії з цієї інституції? Наскільки дійсно ми можемо розраховувати, аби це питання ну, вже стояло дивіться, на, на, на цікаве ще питання? Мені довелося його вивчати хоча не є я не є юристом. Я відповідаю за комунікацію за те, щоб українці теж приймали участь в цьому. Підписували петицію, яка звернення до ООН, щоб вони надали документи, які підтверджують легітимність Росії знаходження там. Таких документів немає. Коли ООН визнає цей факт, можна буде далі діяти. Перспективи є. Наші юристи про це чітко кажуть. Більш того, якщо до 24 лютого цього року, який закінчується, ну чесно скажемо, Україна була слабким гравцем на міжнародному рівні, то зараз ми є країною, яка може собі дозволити, яка стримує світового агресора, яка може собі дозволити відстоювати на міжнародному рівні свої інтереси, сьогодні той же Зеленський, як би ми його внутрішньо не критикували. Є найвпливовішим політиком в світі людина року за версіями кількох видань а, і тому цим треба скористатися. Якщо він візьме а, цю тему як основну і поставить собі ціль викинути, це можливо і все більше і більше розуміння всіх навколо цього відбувається. Чому це важливо? І ну, по перше, я сказав юридично, там все нормально, є слабке місце. Не проходила жодної процедури Росія. Щоб стати членом ООН. тому можна на якомусь етапі визнати цей факт і просто не допускати її в. ООН. Але а, правий і політик з Японії а, припущення, що країни, які а, перемогли а, агресора а, гітлерську Німеччину, а, потім будуть завжди за мир, особливо коли там знаходився Радянський Союз, було хибним. Не може окремих п'ять країн, які в радбезі. Значить, в чому проблема? Взагалі, в ООН існує голосування всіх країн. І це справедливо. От більшість країн на планеті повинні мати право голосу. Але всі ці рішення, які приймає Генеральна асамблея, вони не носять обов'язкового характеру. Це просто така, знаєте, рекомендація. І тільки рішення п'яти країн, які знаходяться в радбезі. Постійних членів, які мають право вето, є обов'язковим. Якщо вони всі приймають рішення, тоді жодна країна не може відмовитися виконувати це рішення. А там знаходиться агресор. Один. Чому Японія виступає? Для неї не стільки Росія цікава, хоча в неї є територіальні претензії, Китай. Проблема зростаючого Китаю для японців дуже велика. Тому що якщо Японія до якогось часу була найбільш розвинутою країною регіону. І була спокійно. Причому під гарантією Сполучених Штатів, які колись її окупували, то зараз Китай з слабкої країни перетворився на країну другою засилою у світі з великою армією, і в нього, знаходячись в радбезі, є велика загроза для регіону, для того ж Тайваню. І Японія це теж відчуває. І те, що Китай сьогодні став, він став в 70-х роках. Забравши цю місію у тайванського уряду, яка була теж називалася Китайська республіка, от вони помінялися. А, причому цей прецедент каже, що можна змінювати. Але взагалі, в чому праві японці, що обов'язкові рішення треба забрати від Радбезу, взагалі я б його ліквідував, і голосування повинно бути більшістю. Більшість країн приймає голосування, це повинно бути для ООН основним інструментом обов'язково прийняття рішення. Але сьогодні на цьому етапі, поки існує Радбез як обов'язкове рішення, достатньо вивести Росію. І якщо ми виведемо Росію, це буде добрий сигнал для того ж Китаю, для багатьох країн, у яких є амбіції бути агресорами, що є такий інструмент, який називається ООН, який зараз не працює за Росії, що це діючий інструмент, і світова спільнота може собі дозволити діяти, щоб запобігати. Будь-якої агресії будь-якої війни, тому що ООН для цього і створювався, це основна організація проти військових агресій. Яка, вочевидь, не впоралася з цією військовою агресією в тільки тому, що е, в цьому проекті приймав участь Сталін, Радянський Союз, і на жаль, це право наслідував Путін. Якщо це прибрати, якщо дійсно реформувати ООН, але дивіться на даний момент жодного іншого міжнародного інструменту. Які б вирішував такі проблеми, немає, і там, якщо крім деяких слабких сторін, там дуже багато є інструментів, вон якщо вони запрацюють, вони дійсно здатні вирішувати. Ну, наприклад, що останнє мене цікавило, я вважаю, що одна з проблем Росії це маленьке, неефективне населення і величезна територія з величезними природними ресурсами. І угу. так не може бути. І от я можу собі представити, наприклад, наприклад, вон є дуже цікавий інструмент. Так званий, значить, інструмент опікування територіями. От представте собі, що через деякий час, чому, наприклад, Захід боїться розвалу Росії? Тому що велика вергідність, що Китаю відійде з Сибір і Китай посилиться неймовірно завдяки природним ресурсам. А якщо Сибір залишити під опікуванням ООН, під управлінням ООН такого не відбудеться. А, тим паче на земній кулі таких територій, які б могли бути світовим надбанням, світовим ресурсом, і ті ж амазонські джунглі. Ну є навіть цілий континент, який не може належати жодній країні, це де основні запаси нашої, скажімо так, питної води, Антарктида. А, я б йшов до того, щоб дійсно цей інструмент запрацював. А тут дійсно повинна бути реформація серйозна, і он дійсно повинен запрацювати. Але перший крок. Повинна зробити Україна, вимагаючи прибрати Росію з членів ООН, навіть не з Радбезу, тому що вони mm -hmm. не проходили процедури. Якщо майбутня Росія захоче знову вступити в ООН, то як мінімум по уставу ООН вона не повинна вести війну. Що ж, будемо сподіватися, що найближчим часом ця інституція зазнає дійсно реформ, і все складеться для нас як найкращим чином. Ми не будемо вирощувати якихось нових лідерів світових, які потім доставлять нам іще клопоту. Я вам дуже вдячна. У нас уже обмаль часу за те, що ви завітали до нашої студії. Сергій Гайдай, політехнолог, був з нами наживо. Ну а ми будемо рухатися далі найбільше воєнних.